Це вони зараз модернізують їх до Х-32, чи вже ворог застосовує ці ракети? Вже застосовує. Вони щомісячно їх рівень виробництва 10 модернізованих ракет. Тобто ці за півроку, коли вони не пускали нічого, ну, десь починаючи не півроку, 4 місяці, 4-5 місяців, починаючи десь з вересня, да? Ну, от за цей час вони модернізували десь до 60 ракет. Але може трохи менше, бо в них, я бачу, що в них падає випуск літаків і падає випуск ракет. Вже нема таких, знаєте, там фанфарів і урочистої передачі там великої кількості літаків до повітряних сил, як це вони планували, як це вони виконували там в минулому році, позаминулому році, там з фанфарами передавали. А зараз тихенько, так, трохи журналістів, пара літаків покажуть, і на цьому все. Але дивіться, від цих західних санкцій в основному ж цивільна авіація постраждала. Але так чи інакше, ті ж самі винищувачі ворог виробляє. Чому? В них є, власне, всі елементи для того, щоб здійснювалося це виробництво. Ну, На які по-перше, запаси, по-друге, да. По-друге, вона спокійно обійшли ці санкції. Розумієте, санкції мають бути раптовими і мають бути ефективними. А санкції, які ввели, їх не відслідковували. Ну, їм сказали, ну, от, наприклад, там дійсно західні фірми не постачають такі військову радіоелектроніку, да? А росіяни примудряються західної побутової електроніки робити зброю. От. Тому практично на всіх, от ті, що я тримав в руках, системи управління, там зала безпілотника, там ракети Х-101, ну, от, вони всі практично на мікросхемах, які, ну, загалом не є військовими, подвійного такого призначення, да? От. Ну і тому, оскільки Захід віднісся, ну, по-перше, це ринкова економіка, да? Але оскільки Захід досить легковажно відносився до того, що от вони проголосили санкції, а відслідковувати не відслідковували. І зараз карають лише окремих росіян, які там займалися цим на території європейських країн чи Сполучених Штатів. А якби були чіткі інструкції всім фірмам, наприклад, ввести на вентильні програмовані матриці, скажімо, ввести сертифікат кінцевого користувача, тобто заборонити реекспорт. От. А якщо піймали на реекспорті, значить все, тоді значить, санкції всім: виробнику, реекспортеру і по проміжних всіх прокладках. От. Санкції не були відслідковані, тому, по-перше, росіян залишилися запаси. По-друге, вони для, як ви згадали, цивільну авіацію, так вони цілий двигун везли. Знаєте, там тільки двигун, переріз двигуна в мій зріст. Ще одна важлива і актуальна тема – закриття українського неба. Минулого року, коли вже починала обговорюватися історія з передачею Україні сучасних винищувачів F-16, від Америки, зокрема той самий Марк Міллі, свого часу говорив про те, що зараз в першу чергу потрібно ППО, тому що змагатися з Росією за кількістю винищувачів Україна не зможе. Мовляв, у Росії дуже багато Су-35, Су-34. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, наскільки великий авіапарк цих винищувачів Су-35 і Су-34? По-друге, головна їхня відмінність від F-16. І для того, щоб, ну, експерти говорять про те, що повністю закрити небо неможливо, але для того, щоб максимально закрити небо над Україною, скільки необхідно винищувачів, окрім систем ППО? Ну, розумієте, закрити повністю небо практично, ну, я не знаю, неможливо, да. Ви ж бачите, в нас ефективно працює протиповітряна оборона. От. Але є такі ракети, як Кінжал, як Х-32, як Х-22, як С-300, як С-400, да, які все одно пробивають нашу протиповітряну оборону, бо ми не маємо можливості, на жаль, збивати по всій території України балістичні ракети. І навіть крилаті ракети час від часу прориваються.
Ну, от. Тому мова може йти про те, що реалізувати якийсь паритет з росіянами і заборонити їм, так би мовити, ну, максимально підняти кількість збитих засобів ураження, тобто крилатих ракет, шахедів. Залишимо за дужками балістику, бо літаки по балістиці не працюють. Вони просто не здатні за своїми характеристиками вражати балістичні ракети. Ну. Крім того, нам потрібно не лише закрити небо над територією, яку контролюють українська армія, українські збройні сили. Нам же потрібно закрити небо і над окупованою територією. А для цього потрібно дійсно нищити російську авіацію. Ви питали, скільки росіян винищувачів? Вони понесли серйозні втрати. Загалом втрати винищувачих бомбардувальниках, таких реальні втрати, які, можна сказати, з відео і фото підтвердження. Так вони втратили приблизно сотню літаків. Ще там скільки літаків полетіло вмирати після пошкоджень на власні аеродроми або було знищено на аеродромах, ну це вже там треба якось трішечки підрізати зведення нашого генерального штабу, ну, от. Але все одно більше, ніж сотня. Не 300 там з гаком, але більше, ніж сотня. От. Бо, розумієте, зведення генерального штабу, вони загалом вірні, але вони фіксують зникнення об'єкту після пуску ракети. А що там відбулося з цим об'єктом? Він знищений чи пошкоджений, чи щось там інше з ним сталося, там він виконав маневр і якимсь чином вдалося вийти від ураження. Да? От. Зенітники, коротко кажучи, зенітники не бачать, як правило, результатів своєї стрільби. От, якщо це далекобійні ракети. А конкретно збитих літаків, ті, що уламки валяються на землі, понад сотні. Тобто у росіян залишилося, скажімо так, до початку війни максимальне число винищувачів якогось типу вони сягало там десь 140. От. Зараз і починали вони війну, маючи приблизно 400 сучасних винищувачів. Це Су-35, Су-30СМ, модернізовані там Су-27, ну і винищувачі-бомбардувальники там Су-34. Можна так ж якось вони здатні в якійсь мірі виконувати функції винищувачів. Ну, як ви пам'ятаєте, ми могли протиставити їм менше сотні, десь там 70-80 наших літаків застарілих, геть застарілих Су-27, Міг-29. Звичайно, такими силами і включаючи зенітно-ракетні комплекси, ми все ж в минулому році, з квітня минулого року, повністю закрили для польотів російської авіації всю підконтрольну нашим Збройним силам територію. От. А для того, щоб почати авіаційний наступ, звичайно, нам потрібно авіаційний наступ в сенсі вже воювати з російськими літаками в повітрі, вести повітряні бої, бо зараз нам, на жаль, вести повітряні бої вкрай небезпечно. У росіян більш потужні радари і більш, ну, скажімо так, ракети, які працюють за іншим принципом. Для того, щоб вести з ними бої на паритеті, нам потрібні відповідні винищувачі. І навіть F-16, вони не зможуть на паритетних умовах вести з росіянами повітряні бої. Да? Тобто, говорити про кількість трохи зарано, тому що спочатку треба подивитися на ефективність тих винищувачів з тією комплектацією, які ми отримуємо від союзників. Чи відповідають вони сучасним вимогам сучасного повітряного бою, чи вони все ж таки потребуватимуть апгрейду, тобто модифікації, заміни обладнання на більш сучасне і встановлення на них більш сучасних моделей ракет.